Шведська компанія САБ отримала замовлення від Міністерства оборони Польщі на постачання ручних гранатометів Карл Густав М4, повідомляється у прес-службі цієї оборонної компанії. Замовлення також включає постачання боєприпасів для гранатометів та навчального обладнання. За даними польської сторони, це охоплює кілька тисяч гранатометів та кілька сотень тисяч боєприпасів до них. Загальна вартість замовлення становить 12,9 мільярда шведських крон, що приблизно дорівнює 1,25 мільярда доларів США. Термін дії контракту – з 2024 по 2027 рік. САБ очікує, що угода набуде чинності до кінця другого кварталу 2024 року за умови виконання певних зовнішніх умов. Міністерство оборони Польщі зазначило, що за цим контрактом польське військо отримає кілька тисяч ручних гранатометів Карл Густав М4 разом із різними типами боєприпасів, включаючи кумулятивні, уламково-фугасні, димові, освітлювальні та навчальні. Військові також отримують логістичні та навчальні пакети, а також технічну документацію. Гранатомет Карл Густав М4 був розроблений у 2014 році для заміни старіших версій гранатометів цього типу, таких як М2 та М3, створених у 70-х роках. Масу М4 вдалося зменшити на 4 кг порівняно з М3, яка важила 10 кг, завдяки використанню нових матеріалів. Також М4 отримав новий прицільний комплекс з інтегрованим лазерним далекоміром для точного влучання у ціль. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.